Ось такий вигляд зараз має адмінбудівля одного з харківських комунальних підприємств. Сюди прилетіла російська ракета. Біля сусідніх будинків працюють комунальники, мешканці чекають у дворі. Тут, кажуть, провели залишок ночі після удару. У мене муж увидел вспышку, і на нього полетіла з окна планка пластмасова з пластика. С окна. И он прибежал к нам, говорит, давайте бегом в ванну. Мы побежали в ванну, потом слышим, что в подъезде бежит вода сильно. Хотели открыть входную дверь, а она заблокирована. Вибивали ногами. Уламками в будинках пошкодило покрівлі та розбило труби тепломереж. Водопостачання та газ до помешкань почали повертати після полудня. 185 вікон пошкоджено. На даний момент обстеження ще проводиться. Люди звертаються, бо є відновлення. Та підрядна організація «Житлобут» забиває вікна USB полікарбонатом людям. Під ворожий удар потрапила і громада в Харківській області. Ракети протиповітряного комплексу С-300 вибухнули в Малій Данилівці. У цьому кінно-спортивному комплексі проходили практикум майбутні ветеринари, вирощували коней. Після початку війни тут реабілітували дітей зі звільнених територій. Архітектурну пам'ятку росіяни перетворили на руїну. Кінно-спортивна школа, скажімо так, зруйнована майже повністю. Відновлювати тут вже так, ми бачимо, що немає чого, треба відбудовувати після війни, вже буде заново. Ну, головне це те, що сьогодні не загинули тут люди, не загинули наші тварини, вони не в безпеці. Тиждень тому сюди вже прилітало, тоді вирішили евакуювати коней. Зараз тварини у безпеці у Чернігівській області. На території лишилися собаки, вивезені з Бахмута та Вовчанська. Їх довелося відловлювати після обстрілу. Виловано вищиття, обніміше воно здорове, маленьке, виривається в темніті, коли ти нікуди не бачиш. В одній руці фонарик, а в другій собака, от так як ріп, там такі овчарка здоровенна. Загалом по місту та області росіяни запустили 8 ракет. Легких травм зазнали 7 людей. Оксана Нечепуренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал. Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся. Будь-яка сума важлива. Дякуємо вам за підтримку. Снарядів для ЗСУ буде більше вже у червні, а НАТО має переглянути стратегію щодо Росії, перестати боятися ескалації і зняти заборону для українського війська бити по російських цілях. Це перші заяви з неформального саміту Альянсу. Він розпочався у Празі і триватиме 2 дні. До Чехії прибули глави МЗС країн НАТО. Заяви гострі та оптимістичні для України. Розлогіше у сюжеті Нонни Стефанової. Міністри закордонних справ НАТО з'їжджаються на неформальний саміт Альянсу у Празі. Говоритимуть про Україну, адже конкретне посилення підтримки у боротьбі з Росією – головна тема зустрічі. Господиня саміту Чехія пишається своїми кроками у допомозі Україні. Чеська ініціатива у закупівлі близько 1 мільйона снарядів для України вже невдовзі запрацює на повну силу. У чеській ініціативі щодо боєприпасів наразі залучені 15 країн. Сума зібраних коштів становить 1 мільярд і 600 мільйонів євро. Українці можуть очікувати перших поставок боєприпасів вже найближчими днями. Ще сотні тисяч снарядів будуть доставлені пізніше цього року. Починаючи з червня і далі, десятки тисяч артилерійських набоїв будуть надходити в Україну щомісяця в межах цієї ініціативи. Снаряди для ЗСУ за чеською ініціативою будуть вже у червні. Від початку наступного місяця українське військо отримуватиме від 50 до 100 тисяч великокаліберних снарядів щомісяця. Конкретні цифри озвучив глава чеського МЗС. Він закликав Альянс змінити стратегію щодо Росії, забути про обережний підхід, припинити боятися ескалації і скасувати заборону для України бити по військових цілях у Росії західною зброєю.
Українці мужньо захищають свою батьківщину від щоденних жорстоких нападів Росії. І ми маємо зробити все, що в наших силах, щоб допомогти їм. Їм потрібна наша зброя, і якнайшвидше. Саме в цьому полягає чеська ініціатива. Але, безумовно, потрібно зробити більше. Європа готова підтримати Україну, чого б це не коштувало. Я також радий за всю підтримку, яку надають Сполучені Штати після нещодавнього рішення про додатковий пакет допомоги в Конгресі. Кремль атакує демократії по всьому світу – допомогою кібервійни, пропаганди та операцій впливу. І цю небезпеку більше не можна недооцінювати. Про чеську ініціативу закупівлі снарядів для України оголосив у лютому 2024-го чеський президент Петер Павел. На полях саміту він приймає у президентському палаці і генерального секретаря НАТО. Павел і Столтенберг давно знайомі і разом працювали в Альянсі. Нинішній чеський президент 3 роки поспіль очолював військовий комітет НАТО. Генсекретарю Єнсу Столтенбергу він вручає орден Томаша Масарика 3-го ступеня. Це одна із найвищих нагород Чехії за внесок у розвиток демократії, гуманності та прав людини. Дуже гарна новина, що перша партія артилерійських снарядів надійде в Україну дуже скоро. І потік боєприпасів буде йти і надалі. Неформальна зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО – це важливий момент для продовження підготовки до майбутнього саміту у Вашингтоні. Коли лідери Альянсу зустрінуться в липні, ми зробимо подальші кроки для інвестування в нашу безпеку, зміцнення зв'язків з партнерами і посилення підтримки України. Україна продовжує хоробро боротися, але виклики, з якими вона стикається, стають дедалі більшими і складнішими. Україна все ще може перемогти, але лише за умови подальшої потужної підтримки з боку союзників по НАТО. Серед присутніх на саміті – держсекретар США. Ентоні Блінкен прибув до Чехії раніше, із Молдови, у межах східноєвропейського турне. Перед засіданням провів двосторонню зустріч зі своїм чеським колегою. Міністри підписали меморандум про посилення співпраці щодо протидії маніпулюванню інформацією з боку іноземних держав. Це рамкова програма Держдепартаменту США. Її учасники погоджуються, що вплив іноземної пропаганди – це міжнародна загроза демократичним державам. Про російську загрозу і демократії, і майбутнім виборам до Європарламенту говорять дедалі більше у різних країнах. Так, саме в Чехії був зареєстрований новинний сайт Voice of Europe, який поширював російську пропаганду і дезінформацію. Зокрема, і щодо війни в Україні. Перемогти загрозу можна тільки спільно, впевнений Ентоні Блінкен. Ми маємо більше шансів запобігти агресії і стримати її, коли об'єднані, коли працюємо разом. Базова передумова нашого альянсу – напад на одного є нападом на всіх. І це надпотужний сигнал потенційним агресорам. Якщо вони нападуть на одного з нас, їм доведеться спробувати подолати нас усіх. Чехія своїми діями, своїм лідерством справді дає життя і наповнює значущістю НАТО, додає сенсу колективній обороні. Це надсилає дуже потужний сигнал Європі і за її межами. Держави поза межами ЄС і НАТО також долучилися до чеської ініціативи з постачання снарядів Україні. А у Чехії є спеціальний представник уряду з питань реконструкції України Томаш Копечний, який відповідає за цю ініціативу. На полях саміту він зазначив, що зараз основна проблема затримок із постачанням – не їхня наявність, а фінанси. Тим часом ворог, Росія, також не зволікає і планує закуповувати боєприпаси у тих самих постачальників, що і Чехія. Нонна Стефанова, 5 канал.